Розгром Ярославом Печенігів, початок великого будівництва в Києві, похвала книгам. Коли Ярослав перебував у Новгороді, прийшла до нього звістка, що печеніги взяли в облогу Київ. Ярослав вже зібрав багато воїнів, варягів і слов'ян. Прийшов до Києва і прорвався в місто своє. А було печенігів безліч. Ярослав виступив із Києва, приготувався до бою. Варягів поставив посередині, а на правому крилі киян, а на лівому крилі новгородців. І став перед містом. Печеніги пішли на приступ і щепилися на тій горі, де стоїть зараз собор Святої Софії. Було тут поле чисте тоді. І почалася жорстока січа. Ледве до вечора здолав лютих ворогів Ярослав. І кинулися печеніги на всі боки тікати, і не знали, куди бігти. Одні тікаючи тонули в сетомлі, а інші в інших ріках. А залишок їхній бігає десь до сьогоднішнього дня. У літо 1037-го заклав Ярослав місто Велике. Біля того міста золоті ворота. Заклав і церкву Святої Софії, потім церкву на Золотих Воротах. А потім монастир святого Георгія та святої Ірини, і стала при ньому віра християнська плодитися та поширюватися, і ченці, чорнористі помножуватися, монастирі й храми будуватися та возвеличуватися. Любив Ярослав книги, читав їх часто і вдень, і вночі, і зібрав скорописців багато, і перекладали вони з грецького на слов'янське письмо. Написали вони книг велику силу, ними повчаються віруючі люди і тішаться плодами глибокої мудрості. Начебто один хтось зорав землю, а другий посіяв, а інші жнуть і споживають багато поживу. Так і тут батько всього цього Володимир він землю зорав і розпушив її, тобто просвітив християнством. А син же його Ярослав засіяв книжними словами. А ми тепер пожинаємо, приємлюємо серцем книжну науку. Велика користь від навчання книжного. Книги, мов ріки, які напоюють собою весь світ. Це джерело мудрості. У книгах бездонна глибина. Ми ними втішаємося в печалі, вони узда для тіла і душі. У книгах світило мудрості. А про мудрість сказано. Люблячих мене, люблю, а хто дошукується мене, знайде благодать. І якщо старанно пошукати в книгах мудрості, то знайдеш велику втіху і користь для своєї душі. Бо той, хто часто читає книги, той веде бесіду з Богом і наймудрішими мужами. Ярослав же, як ми вже казали, любив книги, багато їх написав і поклав їх у церкві Святої Софії, яку сам збудував оздобив її золотом, сріблом і посудинами церковними і возносять у ній урочисті співи в призначену годину. І в інших містах і селах він ставив церкви, призначаючи туди попів і даючи їм від багатств своїх плату, наказуючи їм учити людей. Радувався Ярослав, бачачи велику силу церков і людей християнських. А ворог нарікав і ремствував, переможений новими людьми християнськими.